Доброго дня, любі друзі! З вами YouTube канал Садовод Київ. Мене звати Олександр. І сьогодні ми будемо розпаковувати акумуляторну одноруку пилу Stanley FatMax. Це новинка 2020 року. Ми її собі взяли на огляд для того, щоб вам показати, що йде в офіціальній поставці в Україні, як вона виглядає, щоб ви не купили підробку. Нагадаю, що Садовод Київ, наш канал, є офіційним дилером фірми DeVolta Stanley в Україні. Ми надаємо 3 роки офіційної гарантії. Якщо у вас є зацікавленість, дивіться це відео до кінця, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки та погнали! Ну що, любі друзі, приступимо до огляду. Пили Stanley – це є одним із самих надійних виробників електро- та акумуляторного інструменту. Дивимося, що є в поставці. Фірмовий зарядний пристрій Stanley V20. Виготовляється цей зарядний пристрій у Таїланді. На одну батарею є індикатори заряду батареї. Зарядний пристрій без кулера, без охолодження. Далі можемо бачити керівництво з експлуатації. В двох екземплярах. Один і два. Так. Саму пилочку. З приводу пилочки далі будемо її вже далі обозрівати. Та останнє – це батарея. 20-вольтова, 4 ампер-години. Батареї йдуть літієві. У них є індикатор заряду. Так от вона виглядає. Виробництво цих батарей у Китаї. Якісно зроблені всі матеріали в цих батареях, що в пилці, що в зарядці. Входять без проблем, дуже м'яко, без лишніх щелчків та іншого. І так, любі друзі, ще перед оглядом такі маленькі характеристики цього інструменту. Так, батареї йдуть 18-вольтові, 4 ампер-години, серія V20. На такі батареї ця пилка може зробити до 68 різів бруса 100 на 100. Це затверджує фірма Stanley. Пилка має вагу 6,3 кг. Так, резервуар під масло йде на 400 мл. Щіткові двигуни. Виробництво цих пилок у Китаї. Шина 30 см, крок 3/8. Безключовий доступ до шини та ланцюга. І безключова натяжка ланцюга в цих пилках. Тормоз ланцюга є, тобто при нажатті його пилка не увімкнеться. Це така захист вашої безпеки. Давайте зараз вставимо і подивимось, як вона зроблена. Пилка дуже відбалансована. Вона не перехиляється направо-наліво. І дуже так от зручно тримати і її працювати. Є на ручці, ручки ці пластикові, є дві зони тримання. Перша зона така та бокова. Тут спеціально йдуть насічки для того, щоб рука не скользила. Тормоз іде з такою резиновою заглушкою. Імітовані упори пластикові на корпусі. Пилка виглядає дуже-дуже солідно, дуже якісно. Навіть деякі люди подейкують, що це фірма дочірня фірмі DeVolt. Як увімкнути пилку? Перед роботою зарядіть батарею, наточіть та налаштуйте ціпок, щоб він не провисав під вагою та легко прокручувався. Та залейте масло для смазки ланцюга у цей резервуар. Та приступайте до роботи. Скорість ланцюга, як заявляє производитель, 7,7 метрів в секунду. Може вона крутити.
Пилка дуже легка, дуже удобна, дуже зручна. З приводу покупки, ссылка буде указана нижче під відео. Наш YouTube-канал «Садовод Київ» торгує тільки офіційною, оригінальною технікою з гарантією від виробника. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь та очікуйте нові відео. Гарного дня, до побачення!